Фінальні змагання обласної спартакіади працівників закладів культури пройшли на Ужгородському стадіоні «Спартак». Серед профспілкових організацій краю це одна із наймасовіших спортивних подій, яка проводиться вже вшосте поспіль. Ну, є незаперечна істина, що нічого так не зближує людей, як спорт, де змагання. Там завжди мир, якого нам зараз злагода, якого нам дуже зараз всім бракує. Ми проводимо це сьогодні, обласну спартакіаду, фінальні ігри працівників культури. Це вже шоста в них. Сьогодні в області близько 4 тисяч працівників культури. На відміну від інших сфер, останні працюють за ненормованим робочим графіком, нерідко і у вихідні дні. Тож саме спортивні змагання такого роду є не тільки потрібними для відпочинку, але й дають стимул до нових творчих звершень, зазначила керівник профспілкової організації працівників культури. Заклади культури – це малочисельні заклади і переважно жіночі. В області працює близько 4 тисяч працівників культури. І відсотків 72 з них – це жіноцтво. Саме тому організатори вирішили виділити ті види спорту, які не потребують великих фізичних навантажень. Тож до спартакіади було включено змагання із настільного тенісу, легкої атлетики, шах, шашок, дартс, сімейних стартів та перетягування канату. Участь у спортивному заході взяло 28 команд, а це близько 300 учасників. Більшість із них вже неодноразово приймають участь у спартакіаді та мають свої досягнення. Того року ми були другими на спартакіаді в загальному заліку. І сподіваємося, що цього року ми будемо теж в призовому місці. Перетягування канату – це весело, згуртовує команду. І головне – не перемога, а участь. Ми кожного року з великим задоволенням чекаємо цю спартакіаду, готуємося, їздимо і бажаємо самі собі перемоги. Традиційно, за підсумками змагань, переможці отримали нагороди. Однак для всіх, без винятку учасників, діє олімпійське правило. Головне – не перемога, а участь.